вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі ЮА Тернопіль. На Тернопільщині абітурієнти складають зовнішнє незалежне оцінювання з біології. Прийшли на тестування 1635 учасників із 1794 зареєстрованих. У Тернополі тестування відбувається у 9, 10, 11, 13, 15, 20, 21 школах і у 26. Про це повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. Наша знімальна група побувала у 20 школі, там працює 15 аудиторій, пишуть тести 186 абітурієнтів. Абітурієнтів із 215 зареєстрованих. Під час проходження тесту абітурієнт не може мати при собі будь-яких засобів зв'язку, пристроїв, щитування, оброблення, збереження та відтворення інформації, друкованих і рукописних матеріалів, що не передбачені процедурою тестування. Абітурієнт Арсен Доманюк приїхав із Турильчого Борчівського району. Хлопець розповідає, до ЗНО з біології не готувався. Поступає на фізкультурний факультет і треба мені біологію. А як готувалися? Ніяк. Не готувались взагалі? Катерина Станіславова із Білокраниці Кременецького району обрала тест із біології для вступу на ветеринарний факультет. До іспитів готувалась без репетитора. Мій батько – ветлікар з самого дитинства. Він мене до цього привчив, і мені це подобається, і хочу зв'язати з цим життя. До ЗНО я готувалася сама, не ходила до репетиторів. Не сказала би, що я готувалася день і ніч, і якось так з особливою якоюсь стратегією. Просто відкривала підручники, які рекомендовані Міністерством освіти, і сама вчила, читала. За тривалістю це найкоротше тестування. Щодо бланків, діти виконують лише частину А, тобто не передбачено тестів відкритої частини. Вони виконують лише завдання з вибором однієї правильної відповіді і, відповідно, або якихось відкритих і аргументованих пояснень щодо завдань не передбачено. На іспит з біології відведено 120 хвилин. У тесті 48 завдань. Максимальна кількість балів – 80. Марія Котенко, Юрій Багрій. Новини. 11 червня складатимуть тест з географії. Зареєструвалися на нього 2615 осіб. З хімії тест відбудеться 13 червня. Зареєструвалися 462 особи, каже відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. Депутати міської ради прийняли зміни до бюджету Тернополя на 2019 рік. Більше 25 мільйонів гривень, які були передбачені для Тернопільського палацу спорту, направили на заклади освіти міста – більше 23 мільйонів, і заклади охорони здоров'я – більше 2 мільйонів гривень. На придбання інсуліну виділили 1 мільйон гривень. Також сьогодні на 35-й сесії міської ради 7-го скликання перейменували вулицю Проектну на вулицю імені заслуженого майстра спорту України Андрія Пушкаря. На сесії були присутні 39 депутатів із 42. Сесія міської ради розпочалася о 9-й годині. Депутат від фракції «Блоку Петра Порошенка» Тарас Білан запропонував внести в порядок денний проект рішення про звільнення з посади секретаря Тернопільської міськради Віктора Шумади. Будь-який депутат має право з голосу внести будь-який проект рішення. Це перше. Друге, до пояснення проекту рішення, до пояснення записку, він має по його говорити, що даний проект рішення був даний ще 17.04 Тернопільської міської ради, і на виконання мого депутатського звернення секретарем міської ради не було вчинено відповідних дій для відповідного проходження процедури. Третій раз пояснюю. Є регламент і є закон, який чітко визначає, яке рішення буде ставитися на голосування. Ваша пропозиція не відповідає ні регламенту, ні закону. Також Тарас Білан запропонував внести в порядок проект рішення про заборону забудови парку Тараса Шевченка. Про заборону знищення парку імені Тараса Шевченка під приводом облаштування рекреаційно-відпочинкового комплексу біля озера на дорожній Тернопільського ставу. Поясню для тих всіх, хто вирішив пропіаритися на даній темі. Вчора на засіданні виконавчого комітету було прийнято рішення про скасування даної сесійної угоди і припинення будь-яких робіт. На сесію міської ради прийшли тернополяни, які мешкають в будинках на вулиці Білогірській. Вони висловилися проти будівництва багатоповерхівки на цій вулиці. Минулої сесії ми зверталися до вас на рахунок будівництва
будівництва на нашій вулиці 9-поверхового багатоквартирного будинку. Вчора ми донесли пану Ігорішину ще одне клопотання, щоб він знову провів позапланову перевірку, так як належиться. Тому що якщо містобудівні умови зупинені, значить там є порушення. Якщо вважаєте, що в якій заведеться будівництво незаконне, будь ласка, звертайтесь, дайте договори, хай роблять перевірки. Якщо буде висновок контролюючий орган, то буде висновок, про те, що законно чи незаконно. А то коли у вас будували поруч 13 будинків, цілий квартал, все було законно. А коли повисли один будинок, у вас зразу маса запитань виявилася. Дуже дивно. Під час сесії внесли зміни до бюджету міста на 2019 рік. За це проголосували 27 депутатів. Кошти із палацу спорту в сумі 23,4 мільйона гривень спрямовуються на заклади освіти. Це кошти палацу спорту також 2,2 мільйона гривень спрямовуються на охорону здоров'я. Ви сказали, що 3 мільйони збирається з спортивного комплексу. На питання, скільки там кошти вважається? 48,3 мінус 23,4 мільйона. За рахунок коштів резервного фонду, це сума 3,9 мільйона гривень, направляються кошти на придбання інсуліну мільйон гривень. Також на сесії перейменували одну з вулиць Тернополя. На ваш розгляд пропонується проєкт рішення про присвоєння вулиці проєктна 209 в житловому районі Південний, назву Андрія Пушкаря. Дана вулиця знаходиться, ви знаєте, в районі новоствореного мікрорайону, який виділявся для воїнів АТО. Це частинка мікрорайону Великого району Південний. Загалом на 35-й сесії міської ради сьогодні мають розглянути 208 питань. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини. Підготовче засідання у справі про передачу приміщення тернопільської аптеки номер 78, що на вулиці Руській, 23, на баланс обласної ради, перенесли на 12-ту годину 13 червня. Суддя Надія Бурда задовольнила клопотання представника відповідача Тернопільської міськради Аліни Сухарської про перенесення слухань для вивчення додаткових матеріалів. Їх надала третя сторона – Тернопільська обласна аптека номер 78. 8 лютого під час переговорів представники 78-ї аптеки, обласної державної виконавчої служби та обласної ради прийняли рішення, що Тернопільська обласна аптека номер 78 діятиме у приміщенні, що на вулиці Руська, до 18 лютого. За словами завідувачки аптеки Ольги Жирухи, 4 лютого до них надійшов рекомендований лист від обласної державної виконавчої служби, в якому повідомили, що міська рада передає приміщення, в якому зараз аптека, у приватне орендування. 19 лютого заплановане виселення аптеки номер 78 у Тернополі не відбулося. За словами адвоката цього закладу Івана Парубія, суд не врегулював питання передачі лікарських засобів і наркотичних речовин та звільнення від них приміщення аптеки. 21 лютого Тернопільська облрада звернулася до господарського суду області із позовом до відповідачів міської ради та виконавчого комітету Тернопільської міськради. Позов про визнання недійсним рішення виконавчого комітету за 2007 рік, що приміщення аптеки номер 78 перейшло до власності міської ради. Провадження відкрили 18 березня. Двом поліцейським, яких вночі побили у Тернополі, в університетській лікарні надали амбулаторне лікування і відпустили їх додому, повідомив головний лікар Василь Бліхар. Як розповіла нам сьогодні вранці старший лікар зміни швидкої допомоги Стефанія Душак, бригада медиків виїжджала на місце події о 1 годині 23 хвилини на вулицю Героїв Крут, 4. 23-річна поліцейська та її 28-річний колега намагалися затримати чоловіка. Він почав їх бити та травмував правоохоронців. У поліцейської – струс головного мозку, гематома голови. У поліцейського – закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, гематома голови. В університетську лікарню правоохоронців доставила бригада медиків швидкої допомоги. І на цю годину у мене все. Наш наступний випуск. Дивіться, о 17-й годині з вами зустрінеться моя колега Анастасія Чичко, а також наші новини переглядайте на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль, на нашому сайті і YouTube-каналі. Усім тільки позитивних новин і до зустрічі.